Готуйтеся стати свідками грандіозного зародження нового покоління зла. За мотивами оповідання Стівена Кінга наближається кошмар, якого ви ще не бачили. Знаю, це відстій. Іноді просто не сила дихати. Я можу полегшити біль. Приготуйтесь. Той, що обходить ряди, говорив зі мною. Він дбав про мене. Тож тепер я дбатиму про нього. Убивши всіх дорослих? Для початку. Палай. Діти кукурудзи.